Портрет туриста очима власників садиб у період пандемії. Під такою назвою завершився проєкт, який втілювали громадська організація «Еталон», університет Короля Данила та відділ туризму Івано-Франківської обласної держадміністрації. Впродовж кількох місяців відбувався моніторинг результатів туристичної активності у нашій області, зокрема відпочинку у садибах зеленого туризму. Такі спільні зусилля громадських активістів, бізнесменів, науковців та представників влади спрямовані перш за все на консультативну допомогу власникам садиб в умовах обмежувальних заходів під час пандемії. Відбулося анкетування більше 300 підприємців, які займаються прийомом туристів в домашніх умовах трьох гірських районів. Ставили найактуальніші питання сьогоднішніх реалій розвитку туристичної галузі. Ми брали участь у інформаційних заходах, які відбувалися у Косові, Верховині, Яремчі, де розповідали про стан розвитку туризму, де розповідали про заходи розвитку і підтримки малого підприємництва в нашій області. Ми брали участь у розробці анкети, результати якої сьогодні будуть представлені. Йде мова якраз про власників садиб. Власники садиб зеленого туризму розповідають, що змушені шукати додаткового заробітку, щоб не втратити основний бізнес. Відпочиваючих 2020 року було дуже мало. Люди відмовлялися від заброньованих наперед місць цілими групами. Це було складно в тому і не тільки в матеріальному плані, а й в моральному, тому що ми звикли до того, що в нас є робота, в нас є якийсь певний дохід, і тут в один момент все обірвалося. Як ви розумієте, коли ти працюєш в сфері туризму, це потрібно кошти весь час складати, тобто ти весь час вдосконалюєшся. Цей зимовий сезон ми стартуємо в тому плані, що ми приймаємо відпочиваючих, ми чекаємо їх у себе. На основі досліджень, анкетування та висновків в рамках проекту видадуть методичні рекомендації для власників зелених садиб. Власники садиб відобразило свої умови в самих тестах, тому перш за все це безпекова, це є безпека. Друге, це є розширення туристичних послуг, можливо, розширення в зеленому туризмі інших туристичних послуг, які би давали можливість приїхати цим туристам і цим особам, які б хотіли відпочити, приїхати в їхні садиби, зробити якісь креативні програми.